Всім привіт! Новий огляд покупок. І так, у нас нова локація. Ось такий от хліб. Ми вже його почти весь з'їли. Називається хліб Крафтяр Вулкан 26,99. Це в Сільпо. Такий свіжий, вкусний, білий хліб. Взагалі він виглядав ось такий круглий, як паляниця. Далі, так. Це в магазині «Простор», швидко покажу. Взяли порошок «Савекс» 2,4 кг. Указано, що на 16 стірок. Ну, я думаю, на більше хватить. Для кольорової білизни, віщей, як сказати, одежі. Ну, в общем, ось такий. Мені по запаху він сподобався. У мене був лоск. Лоск мені щось не дуже. А взагалі люблю гала порошок, але у нас в місті взагалі пропало везде гала, його не завозять, і взагалі фірми гала нічого немає. Так, далі. В АТБ щось грустно, сильно виборга, нічого немає. Акції вже чи третю неділю, чи яку вже ті самі. Так що, якщо я вони викладаю відео з акціями, значить вони ті самі, нема вам що зняти, показати. Але як тільки будуть нові хороші акції, я вам зніму, покажу. Так, взяла на пробу в АТБ, не знаю, чи я її схватила, ось таку плюшку з цукром, кулини чи булка, 200 грамів, щось такого захотілось. Коштувала вона, не знаю, вкусна чи ні, напишіть мені, якщо хтось купляв в АТБ. Так, плюшка 16,80. Так, далі, в магазині фора ось такий, зелений лук, 19,90. Так, що ще? В АТБ ось така фольга для запікання. Розумний вибір. Щось вона дуже дорога для розумного вибору. Я вам зараз скажу, скільки вона коштувала. Вона коштувала 29,90. Щось багатенько. Так. Далі. В Сільпо взяла дві упаковки ось такої ковбаси ранчо. Щось там зі знижкою, з яловичиною ковбаса. На бутерброди зі знижкою, вона за кілограм там стоїла, зараз скажу, 97,49, одна упаковка 20, тобто 40 гривень за дві упаковки. Так, далі, у Форі ось такі макарони взяли, Реджія, вони є і в АТБ, але в АТБ вони дорожчі, 500 грамів, такі по акції в Форі 28 гривень. Далі, ще своя лінія рукавички для вборки. Так, в АТБ вони коштували, так, рукавички 20,80, це розмір М. Так, що ще, у Форі взяли ось такий перчик, поки що на салат, 89,99 за кілограм, вийшло 5 гривень 22 копійки. Це біла зірка, який обично він фарширує, такий перчик. Так, далі, в АТБ взяли яйця, тільки не білі, а коричневі. Так, акуратно, не побить. Яйця зараз як і стоїли, нічого поки не помінялося яйця, вони коштували 14,90 за десяток. Так, далі. Понравився оцей сирочок мені в АТБ, ферма ванільний, 10 гривень він, це новинка. Ще взяла вологі серветки 6 гривень, антибактеріальні. Так, ось такі в АТБ помідорки маленькі, коктейльні на салат. Вони коштували 16,50 за кілограм, 85,95. Що я ще була? В АТБ банани 45,95. Дві штуки 13,97, а у Форі банани 41 гривню за кілограм. Так. Ще якісь яблука, це не голдена, просто зелені, так, кілограм 11,95. Ще ось такі серветки на кухню, своя лінія, серветки, скільки вони коштували, 6,10. Так, далі. Це я нагибаю, щоб достати сумки. Так, одна бумага, вона 8 з копійками, в магазині Trash дешевше.
Так, спеції, чорний перець, розумний вибір, 20 грам. І італійські трави, 10 грамів. Так. Спеції коштували, італійські трави 8,90, перець 9,10. Так, ще ВТБ, що? Це вже сумка пуста. Далі ВТБ, як завжди. Люблю пепсі, літер. А, чого це ВТБ? ВТБ чи ні? Ні, це не ВТБ, це Сільпо. Так. Сільпо чи де? Господи, забула, де купляла пепсі. Скажіть. Коротше, вроді би у Сільпо, да, 20 гривень. ВТБ не було. Так. Ще взяли у Форі скумбрію. Так, 35,44 за кілограм 99. Ще ось таке пиво Хайк у Форі. Так, воно дешевше, ніж ВТБ. Коштувало, де воно? 21 гривню 99 копійок. Так, що ще? Взяли курячий фарш. Ну, курячий чи м'ясо птиці, тут написано 92 гривні 78 копійок, а за кілограм 89,90. Так, ще що ми взяли? Одне авокадо у Форі 27 гривень за штуку, і ще взяли, коротше, тут 4 куріні ножки. Вони за кілограм гомілки 69,40. Вийшла на 37,75. Так, і що ще? Огірки у Форі 18,48 за кілограм 59,99. І в Сільпо ось такий хребет лосося 55 гривень 28 копійок за кілограм 102 гривні. Все показано. Да, все. Так, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за просмотр цього відео, підписуйтесь. Ще раз кажу всім пока.